вшановуючи пам'ять загиблих на війні. Звання «Почесний громадянин міста» посмертно присвоїли героям із Івано-Франківська. Вони не повернулися із війни на Донбасі. Депутати та міський голова подякували матерям та родичам загиблих. Символічно вручили квіти. Наразі це перший крок до вшанування пам'яті героїв із Прикарпаття, кажуть у мерії. Згодом їхні імена війдуть до наступного видання «Почесні мешканці Івано-Франківська». Присвоєння звання «Почесний громадянин міста Івано-Франківська» з того часу 18 осіб, громадських, політичних, наукових та релігійних діячів до сьогодні цього високого звання. Сьогодні ми пропонуємо присвоїти почесне звання громадянина міста Івано-Франківська нашим військовим, які загинули, віддали своє життя, захищаючи українську державу. Зокрема, барину Юрі Михайловичу, Барасюку Андрію Васильовичу, Басарабу Олегу Васильовичу, Бистрову Андрію Олександровичу, Литвицькому Андрію Ярославовичу, Грицику Роману Васильовичу, Костишину Ярославу Мирославовичу, Кузнєцову Віталію Вікторовичу.